Добрий день! Я радий представити вам нову серію ВБП-31, модель 21-го року. Тепер ця комбінація прес-підбирачів та обмотувачів серії ВБП-31 стандартно оснащена новими контейнерами для плівки та захисними щитками. Ці контейнери для плівки та захисні щитки відомі з комбінації прес-підбирача з фіксованою камерою і надають ВБП більш професійного вигляду. Тепер цей прес-підбирач може бути оснащений унікальною системою обмотування плівкою Kun Twin Reel, що надає машині додаткової універсальності при заготівлі кормів. Ця система обмотування плівкою вже є перевіреною концепцією для прес-підбирачів компанії Kun з фіксованою камерою, яка забезпечує найвищу якість силосу за найнижчими затратами. Ця система використовує стандартну стреч-плівку, що спрощує керування запасами. Вона забезпечує до 37% економії витрат на систему обмотування плівкою. І це завдяки найнижчій ціні стандартних рулонів плівки та найвищому коефіцієнту попереднього розтягування порівняно із системами обмотування широкою плівкою. Інтервали заміни цих рулонів плівки зменшено на 30% в порівнянні із спеціальною широкою плівкою. Завдяки меншій вазі рулону з ними легко працювати. Разом із низькою висотою підйому та зручною системою кріплення рулонів це зробить заміну рулонів плівки на машинах серії ВБП-31 простою справою. Система обмотування плівкою та сіткою – це дві окремі системи, які дають змогу оператору одночасно перевозити і плівку, і сітку. Перемикання між ними відбувається дуже швидко і легко. Вам не потрібно міняти рулони і не потрібно ніяких інструментів. Просто натягніть плівку на сітку, якою ви хочете обмотати. Відрегулюйте натягувач і оберіть тип обмотування на блоці керування, і все готово до роботи. Кожна деталь пресувальної камери пристосована для обмотування плівкою для забезпечення максимальної надійності системи. Стартова смуга плівки гарантує безпечний початок скріплення та надійний запуск, що призводить до мінімального часу простою машини через висмикування смуги. Плівка швидко досягає повної ширини тюка. Закрите місце для зберігання ВБП дозволяє зберігати до 10 рулонів плівки сухими та захищеними. Контейнери для плівки вміщують до 5 рулонів з кожного боку машини і мають дуже зручний для користувача дизайн. Завантаження плівки не потребує жодної гідравліки чи електроніки, тому користувач може завантажувати контейнери з плівкою в приміщенні перед початком робочого дня. Для ВБП з можливістю обв'язування плівкою є місце для 2 додаткових рулонів плівки з кожного боку машини. Таким чином, на машині можна зберігати до 14 рулонів плівки. Додатковий простір для зберігання можна також використовувати для додаткового рулону сітки з кожного боку машини. Модель ВБП-21 року має покращену конструкцію рами, що підвищує довговічність і зручність обслуговування цієї машини. Якщо ВБП оснащено системою обв'язування плівкою, то завантажувальні важелі мають ролики для забезпечення плавного переходу рулону від обв'язування до обмотування плівкою. Покращено внутрішній захист, що призводить до меншого забруднення внутрішньої частини машини.